Радий вас вітати, брати і сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Спостереження за Ілею надихає нас діяти з вірою, звертаючись до Бога в найскладніші моменти. 3 царів, 18 розділ, 41 та 42 вірші. Написано: «І Ахав пішов їсти і пити, а Ілля вийшов на кармил, схилився до землі і поклав своє обличчя поміж своїх колін. І сказав Ілля Ахавові: «Йди, їж і пий, бо чути шум крокування дощу». Біблія каже: Ілля був людиною з подібними до нас нахилами, та помолився молитвою, аби не було дощу. І дощу не було на землі 3 роки і 6 місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій урожай. Передувала цій молитві зустріч із царем Ахавом. Ахав зібрав народ ізраїльський на гору Кармил. Там були знищені пророки Ваала і пророки Дібровні. Там же народ Божий побудував жертовник. На горі Кармил всі люди покаялися і схилили свої коліна перед Господом. І тільки після цього Ілля помолився, і небо дало дощ. Отож, дозвольте мені закінчити словами благословіння. Нехай Господь розсіє дощ благословіння на ваші серця і на ваші життя. Нехай Він поживить вас своєю благодаттю та милосердям. І нехай ви будете як ріка, що росте в силах і в благодаті Господа. Амінь.